Під час прес-брифінгу на Хмельниччині голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак звернула увагу на співпрацю із Чорноострівською лікарнею. За увесь 2023 рік, отримавши кошти від програми медичних гарантій, пролікувавши 220 пацієнтів в хірургії, пролікувавши 550 пацієнтів в стаціонарі, минулого року вони не закупили на жодну гривню, це абсолютний рекорд по всій Україні, на 0 гривень закупили лікарських засобів. Це, безумовно, вказує на те, що пацієнти там купують все. Директор Чорноострівської лікарні Василь Антонюк так пояснює витрату коштів. Це були дані за 23-й рік. У 23-му році це були другі керівники. Я за це не можу нічого сказати. В 24-му році в нас за кошти НСЗУ закуплено на 629 тисяч медикаментів. Лікар-хірург Микола Макогонський показує медикаменти, якими забезпечене хірургічне відділення. Сюди входять і антибіотики, і розчини, знеболюючі, будь ласка, ліки на невідкладну допомогу, на планову допомогу. Системи, шприци, тобто пацієнт, який до нас поступає, він абсолютно забезпечений всіма медикаментами і розхідними засобами. За його словами, хірургічне відділення розраховане на 20 ліжок. Зараз в ньому лікується 10 пацієнтів. Щодня в лікарні проводять 2-3 операції. Ми законтрактовані по хірургічному пакету. По хірургічному пакету – це гостра хірургічна патологія, як, до прикладу, кілька – апендицити, перфоративна виразка, гостра кишкова непрохідність. Ці всі пацієнти є, вони лікуються. Пацієнтка Євгенія Грейцер розповідає, в лікарню потрапила на ампутацію. Після операції перебуває 2,5 місяці. Більш-менш все давали, що треба, лікували, так, ну, дещо докупляли. Це дуже відповідально. Як сказати, такі дорогі лікарства, то так, а так все давали. Раїса Серветник також після операції. Лікується, каже, місяць. Була операція, тяжка така операція, довго, більше 4 години робили. Ну так, тяжко трохи відходимо, бо великі проблеми там. Тут все дають лікарняни нам. Перев'язки роблять, все за їхній рахунок. Чорноострівська лікарня розрахована на 40 ліжок. Зараз тут лікується 30 пацієнтів, розповідає директор Василь Антонюк. На 2024 рік Національна служба здоров'я України виділила на заклад 10 мільйонів гривень. З них вже витратили 6, говорить директор. Це на заробітну плату, на медикаменти, на закупки апаратури, на поточні ремонти ми витрачаємо. Пакети допомоги хірургія, хірургія одного дня, поліклініка, пакет законтрактований, законтрактовані паліативна допомога, гістероскопія. Голова Чорноострівської громади Михайло Дзійсь говорить, в 2023 році кошти НСЗУ на закупівлю медикаментів дійсно не витрачались. У 2023 році коштів НСЗУ на лікарню було в 2 рази менше, ніж зараз на цей період, який зараз за минулий рік поступило менше, ніж зараз є. Якщо було 6 мільйонів, і ті кошти ми витратили тільки на оплату праці нашим працівникам. А кошти на закупівлю медикаментів виділила селищна рада з місцевого бюджету. Це 190 тисяч. Ми закупили, ми перерахували, і лікарня закупила цих медикаментів. За його словами, керівництво лікарні та місцева влада контактували із Національною службою здоров'я України. Попри наявні зауваження до роботи закладу, про розрив контракту із НСЗУ та припинення надання безкоштовної допомоги пацієнтам не йдеться. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.